Жити варто точно не заради війни, бажає культовий російський співак, який приїхав на український схід. Андрій Макаревич без охорони і почту заспівав у вже звільненій від терористів зоні АТО. Хто його слухав? І що жива легенда розповіла вікнам поза лаштунками? У сюжеті. Його зустрічає живий коридор прихильників. У звичному повсякденному вбранні пунктуальний Андрій Макаревич приїздить до табору біженців у Святогірську. Діставався на Донеччину, каже, майже добу. Летів із Сполучених Штатів, там виступав із концертом. Макаревич ще нічого не заспівав, а переселенці йому уже дякують. Просто за те, що приїхав. Макаревич без жодного зіркового райдеру, без охорони і навіть без персоналу. Біля невеликої сцени ніде яблуку впасти. Співак придирається через тисняву прихильників та ховається за лаштунками. Зал вибухає оваціями. Перше, що робить співак на сцені, дістає телефон та знімає вдячних глядачів. І ось лунають перші акорди. Значить, пока огонь горить, кожен його по-своєму хранить. Якщо біда, якщо холода. Молоде покоління нині має зовсім інші музичні смаки, але вмить підхоплює метра. Хочуть, щоб цей воєнний кошмар кончився як можна швидше. Пусти обіцянням і сказка. Не вірить. І спас не спасе. І світа на світі. Андрій Макаревич виконує три пісні, проте і за ці 20 хвилин виступу люди щиро вдячні. Я вважаю, що цей чоловік мав смілость говорити речі правильні, чіткі, зрозумілі, несмотря на те, що, мабуть, 80% його країни йдуть как бы проти цього. Російські репортери, які нині миттю з'являються тільки там, де бойовики здійснюють теракти, не повірили, що Макаревич наважиться виступати на території, де точиться війна. Та їх тут і не чекали. Мені дзвонять російські телеканали, які будуть освіщати це. Вони кажуть, це невозможно. Я кажу, але він їде в благодатну землю, святий гори, весь горюблок благословляє. Тому іноді є місце чуду. І це чудо, що він приїхав. Сам метр кремлівської немилості не боїться, хоча за підтримку українців давно зазнає утисків. Співак каже, таких, як він, серед росіян багато. Я не вважаю себе дисидентом. Якщо дисидент, то той чоловік, який дозволяє себе самостійно думати, ну не знаю, тоді у нас дуже багато дисидентів. Макаревич обіцяє, це не останній його виступ на Донбасі, а зараз він повертається до Москви, де за кілька день теж дасть концерт. Своїми піснями та враженнями від побаченого легендарний співак хоче донести росіянам одну просту істину, яку колись ще у дитинстві йому прищепили батьки. Дружити хорошо. А ссориться плохо, это непродуктивно. Жить в мире – это хорошо. А воевать – это плохо. Натравливать друг на друга – это некрасиво. Врать – это совсем некрасиво. На прощание Андрій Вадимович бажає українцям миру. Я очень хочу пожелать мира, целостности границ и нормального существования. Планета маленькая, и мы никуда от нее не денемся все равно. Нам все равно жить рядом. Нам все равно жить рядом. И нам придется опять учиться дружить. Очень жаль, что на это может уйти много времени. Ольга Мостова, Данила Богачов, программа «Вікна», СТБ.